Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні у фокусі підтримка внутрішньо переміщених осіб на Закарпатті. Про це нам розкаже очільниця Департаменту соціального захисту населення ОВА краю Ольга Травіна. Вітаю. Доброго дня. Вітаю. Власне, почнемо з того, яка ситуація з внутрішньо переміщеними особами у нас зараз у краї. Станом на початок листопаду, за даними мобільних операторів, було зафіксовано саме на території Закарпаття близько 375 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Разом з тим, ми так само моніторимо ситуацію щодо офіційної реєстрації, і станом на сьогодні маємо інформацію про трошки більше, ніж 132 тисячі внутрішньопереміщених осіб, які офіційно зареєструвалися через єдину інформаційну систему. Тобто, якщо, як то кажуть, трошки статистики, то мова йде про те, що оці 136 тисяч, які зараз зареєстровані, з них приблизно 44 тисячі – це діти, 18 тисяч – це особи з інвалідністю і десь, вибачте, особи похилого віку, і десь приблизно 4,5 тисячі – це особи з інвалідністю. Десь приблизно ось така ситуація стосовно статистичних даних. Давайте трошки заглибимося в аналіз. Почнемо з того, де проживають ці люди. Чи вони більшість орендують, чи все ж таки є потреба у місцях комунального проживання? Як з цим? Ну, скажу вам так, і думаю, що ні для кого не секрет, тому що всі ми були свідками тих подій, які розгорталися в нас на території області після 24 лютого, коли ми забезпечували, вперше за все, захист, прихисток, дах над головою, їжу, теплі речі. І ось тоді ситуація була такою, що ми заселяли абсолютно всюди. І скажу вам так, що більше як 300 об'єктів комунальної власності, такі як садочки, школи, спортзали, спортивні заклади, оздоровчі заклади. Тобто ми пам'ятаємо, як це відбувалося, і по факту тоді заселяли людей всюди, оскільки ми всі розуміли, що потрібен дах над головою, спокій, захист, гаряча їжа, теплі речі. Час йшов, ситуація стабілізувалася, і тоді, як то кажуть, вже постало питання внормування, да, умов житла. І так само паралельно йшла робота по налагодженню системи шелтерів так званих, або, як зараз ми їх називаємо, місця тимчасового перебування. І мова йде про те, що 1 вересня вийшла 930-та постанова Кабінету міністрів, яку, скажу вам відверто, ми ініціювали, проєкт якої допомагали формувати, і дуже очікували цю постанову. Поясню чому. Тому що, ну, скажімо так, спостерігали певну хаотичність в цих процесах заселення і подальшого проживання, механізму виселення. Тобто оці всі речі потрібно було внормувати на законодавчому рівні. Тому ця 930-та постанова Кабінету міністрів, яка має назву «Деякі питання функціонування місць тимчасового проживання», дуже нам, як то кажуть, допомогу. Поясню чому. Тому що чітко вже зараз затверджено порядок всіх реєстрації всіх місць тимчасового проживання на території області. І по факту, станом на сьогодні, ті бажаючі зареєструватися в обласну систему єдину балансоутримувачі або, скажімо, власники цих приміщень, де зараз проживають внутрішньопереміщені особи, то станом на сьогодні ми вже маємо базу інформаційну, зареєстровано рівно 100 місць тимчасового проживання. Загальний фонд місць проживання в нас зараз складає 4600 місць.
І вільних станом на зараз маємо близько 1500 по області. Тобто про що йдеться? Йдеться про те, що зараз ми вже чітко маємо картину по закладах цих, по цих шелтерах, знаємо в розрізі категорій, хто проживає, звідки, да? І розуміємо, моніторимо наявність вільних місць у випадку того, коли, наприклад, до нас звертаються адміністрації регіональні і просять евакуювати, прийняти, поселити, розмістити. Тобто картина чітка, зрозуміла, і тепер у нас, до речі, було реорганізовано департамент, в нас в структурі департаменту є управління по питаннях внутрішньопереміщених осіб. І мої колеги ведуть цю тематику, ми разом з ними моніторимо, відслідковуємо ту ситуацію, яка відбувається в шелтерах по області. Скажу ще про таке. Мова йшла про те, що абсолютно був незрозумілим механізм заселення, хто підпадає під пріоритетність заселення в ці шелтери, які документи укладаються між, наприклад, балансоутримувачем і людиною, яка потребує проживання, які критерії щодо виселення, переселення. Так? Тобто дуже було таких речей, які були не внормовані. Тепер ми регулюємося нормами цієї постанови і стало набагато, я би сказала, простіше працювати саме от в цій тематиці. Тобто фактично йде мова про впорядкування всіх питань, що стосується проживання ВПО. Абсолютно. Так? Давайте поговоримо і про допомогу. Що наразі держава забезпечує? Можливо, є якась окрема підтримка з боку обласного бюджету? Абсолютно. Я би сказала так, що зараз допомога та підтримка внутрішньопереміщеним особам, вона надається з декількох джерел. Тобто ми говоримо про абсолютно злагоджену координацію саме в масштабах Закарпаття. Це фінансування з обласного бюджету, я зараз трошки детально розкажу. Це допомоги, які фінансуються з державного бюджету. І ці допомоги, які надаються міжнародними благодійними фондами, які акредитовані і працюють на території Закарпатської області. Ну, якщо говорити про допомогу міжнародних благодійних організацій, то ну, тут в першу чергу лише слова подяки за таку надійну підтримку, допомогу абсолютно по всіх напрямках, тому що вона стосується не лише забезпечення гуманітарних потреб, тобто це продукти харчування, гігієнічні набори, вона стосується більш глобальних речей, це фінансування капітальних поточних ремонтів, облаштування шелтерів, закупівля побутової техніки, меблів, тобто дуже-дуже багато речей. І мова йде про те, що станом на сьогодні в області акредитовано більше 20 різних міжнародних фондів, благодійних організацій, які працюють саме в напрямку підтримки і допомоги внутрішньопереміщеним особам. І, можливо, когось не назву, не згадаю, але величезна подяка, оскільки дійсно допомога іде і планується вже спільні проєкти з адміністрацією на 24-й рік. Тобто такі ключові гравці – це Міжнародна організація міграції, це Червоний Хрест, це такі організації, як Ніка, Неймія, дитячі містечка СОС, Угорська екуменічна служба. Зараз не буду перераховувати, бо їх досить багато, але повторюся. Подяка за все те, що вони зараз роблять у нас на території регіону. Повернемося до виплат. Мова йде про що? Станом на сьогодні особа, яка зареєструвалася, отримала довідку, що вона є внутрішньопереміщеною особою, має право на щомісячне отримання виплати з державного бюджету, які становлять 2 тисячі гривень на особу та 3 тисячі гривень на дитину або на особу з інвалідністю.
Разом з тим, хочу наголосити на тому, що час пройшов, і ситуація так само виявилася така, що потребує трошки вдосконалення і контролю, і моніторингу цих виплат. І поясню чому. Мова йшла про те, що дуже багато наших співвітчизників, які виїхали за кордон, так само отримували допомогу. Багато наших співвітчизників, які мали досить непоганий майновий і фінансовий стан, так само отримували цю допомогу. Тобто уряд підійшов до цього таким чином, що зараз закінчується процес верифікації осіб, які отримують таку допомогу. І станом на сьогодні вже не всі ті особи, які зареєстровані як ВПО, мають право на таку виплату. Наприклад, я не буду перераховувати зараз повністю, як то кажуть, всі такі випадки, але умовно, якщо ви протягом року календарного купили майно або цінні папери, або нерухоме майно, або автомобіль, то ви вже не маєте права на отримання таких виплат. Якщо ви знаходитеся за кордоном більше як 30 календарних днів, то ви так само вже не маєте право на такі виплати. Якщо ви зареєстровані і маєте нерухоме майно на тих територіях, де зараз не ведуться активні бойові дії, є відповідний наказ Міністерства реінтеграції, який регулює такий перелік, ви так само, вам буде відмовлено в наданні такої виплати. Тобто, мова йде про те, що завдяки цій верифікації ми вже чітко будемо бачити осіб, які дійсно потребують цієї допомоги, і розуміємо, що виплати щомісячні з державного бюджету будуть надходити саме тим, кому вони дійсно потрібні. Тепер трошки нижче повертаємося, наприклад, зараз поінформую трошки саме про ті допомоги, які можливі з обласного нашого бюджету. З перших днів війни з обласного бюджету і станом на сьогодні вона так само реалізовується. Це обласна програма «Турбота», яка забезпечує матеріальну допомогу саме тим особам, які цього потребують, чи то хвороба, чи то закупівля ліків, чи то тимчасова термінова операція. Так само абсолютно всі внутрішньо переміщені особи можуть скористатися цією допомогою, яка виплачується з обласного бюджету, звернувшись з відповідною заявою, додавши копії документів. І одна з програм, яка підтримує внутрішньо переміщених осіб на території Закарпаття, це і є наша обласна турбота. Але рухаємося далі, і мова йде про те, що в цьому році було затверджено комплексну обласну програму підтримки внутрішньо переміщених осіб, яка комплексно підійшла до того питання, які, вони абсолютно різні. Мова йде про працевлаштування, мова йде про надання освітніх послуг, мова йде про психосоціальну підтримку. Тобто було прийнято рішення об'єднати всі заходи, які би допомагали закрити потреби внутрішньо переміщених осіб, наших співвітчизників, які зараз тут перебувають на Закарпатті, абсолютно по всіх напрямках. Тобто і результатом такої роботи і стало прийняття цієї комплексної програми підтримки ВПО. Я би ще окремо хотіла зупинитися на програмі, яка має назву «Закарпатська обласна програма психосоціальної підтримки та супроводу осіб, які постраждали від військової агресії». Це так звана наша регіональна програма «ТИЯК». Так? Тобто реалізовується в державі за ініціативи першої леді ця програма. І ми вирішили розробити, і вона затверджена, і вона реалізовується, нашу регіональну програму. Я думаю, що не секрет, що, на жаль, саме
нормалізація цього емоційно-психологічного стану, так, подолання наслідків ПТСРу і подолання тих наслідків стресів, вони надважливі, так, тому що мені дуже подобається вислів, що якщо ми відновимо людину, ми відновимо країну, так і буде. І нашим завданням було через реалізацію цієї програми налагодити по всій області мережу саме таких центрів дій, які би могли допомагати на рівні тергромад людям, які потребують саме ось такої спеціалізованої допомоги. І зараз на території області працює більше як 16 мультидисциплінарних команд, які саме і займаються таким напрямком підтримки. Що таке взагалі мультидисциплінарна команда? Це команда, яка складається з фахівців, це юрист, це психолог, це соціальний працівник, які конкретно по місцю проживання в тергромаді приїздять умовно до шелтеру і, спілкуючись з мешканцями, розуміють, яка допомога потрібна. Юрист готовий надати юридичний супровід або юридичну консультацію по тих чи інших питаннях. Психолог так само готовий прийти на допомогу. Проводяться додатково різного роду групові навчання, семінари. При потребі це може бути індивідуальна консультація. Ось такі мультидисциплінарні команди, їх діяльність, вона фінансується за рахунок саме тих міжнародних благодійних фондів, про які я вже розказувала. Дуже якісно, активно працюють такі команди в мережі Червоного Хреста. Наше відділення закарпатське має 11 таких пунктів допомоги по області. І окрім того, скажу, що було сформовано нами додатково, в кожній територіальній громаді є особа, яка відповідає за цей напрямок в тергромаді. Плюс, крім того, всі 64 громади мають так звані гуманітарні центри або центри гуманітарної допомоги, куди може звернутися за допомогою наш співвітчизник, який перебуває зараз на території Закарпаття. Ну і працював у нас координаційний центр підтримки цивільного населення. Ну, мова йде про те, що були різні назви. Спочатку війни це був евакуаційний штаб. Далі був сформований такий консультативно-дорадчий орган, як координаційний центр підтримки цивільного населення. І крім того, я думаю, що так само була інформація в засобах, ну, якби в ЗМІ, про те, що наразі формується мережа і вже створено і на рівні обласному ще один такий консультативно-дорадчий орган, який має назву Координаційна рада з питань ВПО. Що це таке? Це так рада, куди ходять самі активні наші співвітчизники, громадяни ВПО, які перебувають тут на території Закарпаття, які очолюють або працюють в громадських організаціях, які опікуються цим напрямком. І такі координаційні ради на місцях, і ця обласна, вона так само координує, моніторить всі гострі проблемні питання і допомагає їх вирішенню, як на рівні тергромад, так і на рівні просто осіб, які звертаються. Тобто десь приблизно ось такий механізм, побудований на території області, який, я повторюся, включає в себе декілька напрямків допомоги. Тобто і державний бюджет, і обласний бюджет, і допомога громадських волонтерських організацій, і допомога міжнародних благодійних фондів. Тобто так десь приблизно це працює. Ну, власне, це все допомагає, напевно, соціалізуватися переселенцям нашим. І тут дуже важливий аспект працевлаштування. Будемо відвертими, не всі мають бажання працювати. Як ситуація у нас на Закарпатті з цим? Ну, моя позиція така, і я завжди її озвучую. Не потрібно давати рибу, потрібно людині дати вудку.
І мова йде саме про це. І насправді, як на мій погляд, проблема неоднозначна і питання неоднозначне. Чому? Мова йде про те, що от у нас було проведено соцопитування. Дуже так фундаментально, я би сказала, підійшли до цього Міжнародна організація міграції і наші експерти-науковці. Опитування стосувалося по факту всіх аспектів життя наших співвітчизників на території області. Що ми побачили? Повертаємося до працевлаштування. Всього станом на сьогодні працевлаштовано в тий чи інший спосіб, онлайн, дистанційно або звичайно, всього 32% населення з числа ВПО. Мова йде про те, що в пошуку активному, а для цього є всі можливості, я зараз трошки детально про них розкажу, всього-навсього 19% населення з числа ВПО, і переважно це жінки. Мова йде про те, що 34% взагалі навіть не планує шукати тимчасову або постійну роботу, не планує працевлаштовуватися. Виникає питання, чому? Було проведено аналіз і виявлено, що в першу чергу не планують працевлаштовуватися особи похилого віку, це зрозуміло, особи з інвалідністю, ті жінки, які зараз в декретній відпустці, але більшість з опитуваних говорять про те, що вони не планують працевлаштовуватися на території нашої області, тому що планують повернутися назад на місця постійного проживання і кажуть про те, що їм вистачає тих допомог, які вони отримують зараз тут, в шелтерах різних видів допомог, про які ми вже говорили. Ситуація досить неоднозначна, тому що зроблено дуже багато для того, щоб спростити процес працевлаштування і пошуку. Я думаю, ви чули про нашу так звану Закарпатську дію, якою ми пишаємося. Це наш портал «Допомога Закарпаття». Ну, в один клік, буквально за декілька хвилин, можна зайти, зареєструватися і отримати абсолютно повну інформацію про вакансії, подати свою заявку. Тобто це процес такий, коли ти і бачиш, які є вакансії зараз, не виходячи з дому, просто сидячи на дивані через портал «Допомога Закарпаття», можна шукати роботу. Є центр зайнятості обласний, який має філії по всій області, і так само постійно дуже активно проводить інформаційно-роз'яснювальні кампанії, зустрічі з роботодавцями, залучення до, скажімо, цього процесу працевлаштування мешканців шелтерів. Мова йде про те, що навіть є різного роду, і ми про це знаємо, проєкти, де можна подати свій стартап, отримати початкове фінансування на розвиток малого або середнього бізнесу. Ну, мова йде про те, що скажу вам, що по нашій аналітиці жінки в першу чергу, і більшість цієї категорії – це саме жінки, які досить активно чи то відкривають свій бізнес, чи то працевлаштовуються і працюють. І, на мій погляд, це перший крок до адаптації і соціалізації в суспільстві. Не можна закриватися, не можна сидіти в своїй власній мушлі і чекати, що хтось прийде до тебе, протягне тобі руку, зробить все для тебе. Тобто, зроби перший крок, зрозумій, що можна абсолютно спокійно знайти роботу, знайти своє місце тут, у нас на Закарпатті, тим більше, що для цього зараз є всі умови. Варто лише мати бажання. Давайте трошки зглибимося в потреби наших внутрішньопереміщених осіб. Давайте такий топ сформуємо найбільших, крім працевлаштування, ми вже це зачепили. Які ще у рейтингу потреби, з якими звертаються? Звертаються, але зараз вже менше, тому що по факту це питання вирішено. Це
щодо освітніх послуг, школа, дитячий садочок, звертаються, безперечно, по питанню забезпечення лікуванням, медикаментами. Мова йде про те, що зараз працюємо дуже серйозно над тим, щоб абсолютно всі особи з інвалідністю були забезпечені комплексними послугами і медичними, і реабілітацією, і психосоціальними. Тобто, якщо, наприклад, на початку війни ми відслідковували в першочергові потреби – це забезпечення житлом, забезпечення продуктами харчування, забезпечення теплим одягом, то зараз цього вже немає, тим більше, що система побудована таким чином, що дуже активно працює центр гуманітарної допомоги, там умовно, наприклад, в обласному центрі це центр «Совине гніздо», і якщо він раніше працював цілодобово, зараз вони працюють вже лише в денний період, і у них навіть є спеціалізовані дні, наприклад, канцтовари для дітей в такий день можна отримувати, чи то одяг в такий день можна отримувати, чи то харчування в такий. Тобто мова йде про те, що відійшли вже на задній план ті потреби, які були на початку. І повторюся, що все-таки питання, які стосуються працевлаштування, чи то забезпечення медичними послугами, зараз є на часі. Ну і безумовно, що працюємо над постійним покращенням умов проживання. І фінансуються ремонтні роботи і закупівля обладнання як і за рахунок коштів обласного бюджету. Так, я ще хочу зауважити, що на рівні територіальних громад так само були прийняті такі програми по забезпеченню потреб внутрішньопереміщених осіб. І з бюджетів територіальних громад так само фінансуються і закриваються такі потреби. Ну, власне, віримо ми, звісно, у найкраще, у хороший сценарій, але раптом, якщо буде хвиля переселенців, чи готове Закарпаття приймати ще людей? В якій кількості? Аби, ну, підтримати при потребі. Ми пропрацьовували такий варіант, і ми готові навіть і до такого розвитку подій, оскільки є у нас перелік додаткових місць розміщення на території Закарпатської області. І в будь-якому разі, якщо, не дай Боже, звичайно, це станеться, то Закарпаття так само, як і з перших днів війни, прийме абсолютно всіх. Ніхто не залишиться на вулиці. Цей сценарій ми проробляли і готові навіть до такого розвитку подій. Що ж, дякуємо вам за вашу таку плідну і потрібну працю, за таку інформативну розмову. А вам, глядачі, що були з нами і дивилися програму на телеканалі М-Студіо. Підтримуємо одне одного.